Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Бази відпочинку в Україні відновлять свою роботу. Це може статися вже 10 червня. Однак за умови, якщо в регіоні дотримані всі умови для чергового етапу послаблення карантину, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Серед обов'язкових правил роботи баз відпочинку – температурний скринінг та забезпечення антисептиками у місцях спільного користування, дотримання дистанції та перебування в масках. Щодо конкретного розташування бази відпочинку в залежності від регіону, ви знаєте, що в нас на території країни діє адаптивний карантин, і при досягненні цих показників, які діють на території той чи іншої області, якщо є можливість переходу в наступний етап, тобто етап, в якому передбачено відкриття баз відпочинку, то в такому випадку вони починають працювати. Це стосується, звичайно, і Київської області. На Дніпропетровщині ще 77 людей подолали коронавірусну інфекцію. При цьому за добу не зареєстрували жодного нового випадку COVID-19, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед тих, хто одужав – мешканці Дніпровського району, Дніпра та Кривого Рогу. Загалом в області коронавірус подолало вже 629 людей. В Україні продовжується тестування методом імуноферментного аналізу. Це має допомогти в розробці спеціальної вакцини від коронавірусу. Для цього необхідно зібрати плазму 500 українських донорів, які перехворіли на COVID-19 і тепер мають антитіла. Їхня плазма може стати основою для ефективних ліків від небезпечної хвороби. ІФА-тестування безкоштовно проводять і в обласному плазмоцентрі. Як воно проходить, бачив наш В'ячеслав Куліш. Олександр – один з донорів, чия плазма крові може згодитися у створенні ліків від COVID-19. Чоловік не так давно перехворів коронавірусом. У реєстратурі в Олександра приймають необхідні документи. Серед них – і довідка, яка підтверджує два негативні ПЛР-тести на збудник коронавірусної інфекції. Я не чувствую вкус і запах. Прийшов в лікарню, все, відкрив лікарню. Позвонили з моєї поліклініки, сказали прийти перевіритися. Приїхав, перевірився, у мене виявився положительним. Ну все, сразу же мене відвезли в лікарню 21-го. Десь місяць я там лежав. Збір плазми займає понад півгодини. За один раз беруть 650 грамів. Процедура безболісна і навіть йде в чому корисна для організму, переконують медики. За одну процедуру у донора може бути від 3 до 4 циклів. Вся процедура длиться від 30 до 40 хвилин. Це абсолютно безвредна процедура, вона полезна. Вона очищає та оздоровлює організм, розгружає печень. Результати ІФА-тестування після здачі крові відомі вже через 5-7 днів. Вони дозволяють виявити у донорів антитіла до коронавірусу. Із середини травня, як в Україні запровадили тести методом імуноферментного аналізу, до обласного плазмоцентру вже звернулося понад 200 донорів. Якщо ПЦР-тести і швидке тестування виявляет именно болеет ли человек сейчас коронавирусом, то ИФА-тесты – это те тесты, когда человек узнает, болел ли он коронавирусом. То есть к нам приходят сюда на обследование наши доноры, і ми виявляємо у них антитіла до коронавірусу. Виявити антитіла можна у крові людей, які перехворіли на коронавірус або були безсимптомними носіями інфекції. Їхня плазма – основа для створення гіперимунного препарату від COVID-19. Втім, щоб створити такі ліки, необхідно зібрати кілька сотень літрів плазми. На основі цієї плазми, яку ми візьмемо у наших донорів, будуть виготовлюватися лікарственні препарати. Якщо є антитіла, то це будуть імуноглобуліни, які потім, впоследствии, будуть використовуватися для лікування коронавірусних захворювань. Нам необхідно 300 літрів такої плазми. І для виготовлення цієї вакцини потребується где-то около 500 донорів, щоб здали плазму. ІФА-тести мають високу специфічність та 100% чутливість до коронавірусу, наголошують медики. За допомогою такої діагностики можна визначити як якісний, так і кількісний склад антитіл. Усе це має допомогти у вирішенні надважливого питання для всього людства – створення ліків від коронавірусу. Наталія Гейман, В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Скриньки здоров'я отримали 68 об'єднаних громад Дніпропетровщини. У них засоби індивідуального захисту для медиків та предмети першої необхідності. Рукавички, маски, респіратори, окуляри, халати, безконтактні термометри, дезінфікуючі засоби, повідомили у департаменті економрозвитку облдержадміністрації. Всі товари сертифіковані відповідно до українських та міжнародних стандартів. Така гуманітарна допомога українським медзакладам від програми «Юліт з Європою». Для боротьби з коронавірусом її отримала майже 1000 українських громад. Фінансову допомогу з часткового безробіття тепер можуть отримувати і підприємці, які не мають найманих працівників, але є застрахованими особами, тобто сплачують ЄСВ. Про це повідомляють у Державному центрі зайнятості, посилаючись на постанову Кабміну. Для того, щоб отримати допомогу, ФОПам необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем сплати ЄСВ і подати певні документи. Гроші можна отримати протягом 90 днів з моменту припинення або скорочення діяльності. Податок на доходи фізичних осіб і військовий збір не сплачуються. У Кабміні пропонують реструктуризувати борги споживачів за житлово-комунальні послуги. Йдеться про заборгованість, яка виникла на 1 травня 2020 року. Про це повідомила під час прес-конференції членкиня постійної комісії Дніпровської міськради з питань бюджету, фінансів і місцевого самоврядування Анжеліка Пилипенко. Відповідний законопроєкт підготував Мінрегіон. Борги споживачів хочуть реструктуризувати терміном на 5 років рівними частинами. Договір зобов'яже українців виплатити всю заборгованість за комуналку, навіть якщо минув строк позовної давності. Суть этого предложения Кабинета министров – взыскать полную задолженность с каждого задолжника. Потому что в ином случае по сроку исковой давности можно будет взыскать только за последние 3 года. Если человек подпишет договор реструктуризации задолженности, он признает всю сумму долга і буде вынужден в течение 5 лет виплачувати долг і плюс платити за текущі платежі. Поділять по-іншому. У Мінрегіоні запропонували мапу районів області. За проєктом Дніпропетровщину поділять на 6 районів – Дніпровський, Кам'янський, Криворізький, Нікопольський, Новомосковський і Павлоградський. Це вирішували разом з облдержадміністрацією. Йдеться на сайті децентралізація.ua. Заново ділити регіони вирішили через великі диспропорції в існуючих районах. Тепер кількість населення в кожному районі має бути мінімум 150 тисяч людей. Перевірка на поліграфі чекає усіх поліціянтів Павлограду. Про це сказав очільник МВС Арсен Аваков, перебуваючи з візитом на Дніпропетровщині. Зараз місцевий відділок поліції розформували та призначили тимчасове керівництво. Триває службова перевірка. Минулого тижня СБУ разом з Державним бюро розслідувань затримали в Павлограді 7 поліцейських – начальника відділку та його заступників. Протягом кількох років вони штучно завищували показники роботи та фальсифікували матеріали кримінальних проваджень. Також поліцейські залякували та катували підозрюваних для отримання необхідних свідчень. Не гребували і наркоторгівлею. Розслідування триває за 6 статтями Кримінального кодексу. І це фокус наших проблем на ближайші 2-3 тижні, де ми хочемо об'єктивно розібратися. Повністю виводиться за штат все підрозділення, кожен з них пройде поліграф, кожен з них пройде перевірку. Ми будемо активно взаємодіяти з людьми, які тут живуть, і з спільністю. Пасажира з понівеченої автівки вирізали. У Павлограді на вулиці Дніпровській сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій вантажівки не впорався з керуванням та влетів в електроопору. У результаті чого 29-річного пасажира затисло всередині автомобіля. Надзвичайники звільнили чоловіка за допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання. Постраждалий – живий. Його ушпиталили до місцевої лікарні. Водій не постраждав. У Дніпрі горів квітковий павільйон на Барикадній. Зайнялося в одноповерховій будівлі, яка не експлуатувалась. Вогонь знищив дах, утеплювач та стіни. Пожежу гасили майже 20 рятувальників. Залучили 5 пожежних машин. Полум'я приборкали за півгодини. Загиблих та постраждалих немає. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить дерев'яне перекриття на площі 150 квадратних метрів у неексплуатуємій будівлі. Пожежу локалізовано о 9 годині 8 хвилин та ліквідовано о 9 годині 25 хвилин. Міцна тонна. Патрульні Дніпра долучилися до всеукраїнського челенджу. За його умовами треба 10 разів підняти 100-кілограмову штангу і зібрати в сумі 1 тонну.
Рота тактику оперативного реагування управління патрульної поліції в Дніпропетровщині прийняла виклик від правоохоронців Запорізької області. Передала естафету патрульним Чернігівщини. І на війні є місце людяності. На Донбасі українські бійці врятували та прихистили маленьке лисеня. Військові знайшли тварину у важкому стані поблизу Донецького аеропорту, де наразі виконують бойове завдання. Про це йдеться на сторінці у соцмережі благодійного фонду «Повернись живим». Кволе лисеня виходили, тепер воно живе у компанії бійців. Бавиться з цуценятами та не поспішає повертатися в дику природу. Нехай і у вашому житті завжди буде місце людяності та доброті. На цю годину в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірах.